Її можна побачити навіть у блекаут, бо вона сяє у темряві. В Україні погасили нову поштову марку «Воїни світла, воїни добра». Її присвятили тим, хто повертає світло та тепло в наші домівки, ремонтує дороги після обстрілів і деокупації та тримає нас на зв'язку. Від сьогодні марки можна не лише замовити в онлайн-магазині, а й придбати тавро та конверти у відділеннях Укрпошти вашого міста. Про 13-ту патріотичну колекцію розкаже Анастасія Вільхова. Дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам та газовикам присвячується. В Дніпрі погасили чергову серію марок воєнного часу. Це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій і роблять все для того, щоб ми не залишались з вами без наших, скажімо, таких потреб, які ми ніколи не думали, що ми можемо залишитися. Світло, тепло, вода, інтернет, зв'язок. Художник ескізу Олександр Нікітюк. На таврові флуоресцентна фарба, тобто якщо на нього посвітити ультрафіолетом, зображення яскраво засяє у темряві. Також для марки виготовили спеціальний штемпель білого кольору. Ці марки спеціально зроблені таким чином, щоб підкреслити ту працю, яку подякувати таким чином нашим працівникам і електроенергетичної галузі, і іншим працівникам, які щоденно виконують свою роботу. Це вам не потоплений корабель, шуткують у пошті. На цей раз серед звичайних дніпрян ажіотажу не було. Зараз уже ажіотаж не такий великий, як з першими марками з кораблем. Но все одно люди питають, приходять, приобретають. Щоправда, додають працівники пошти, аби не стояти в чергах, люди все частіше купляють марки онлайн. До сьогоднішнього ранку майже 40% воїнів світла, воїнів добра було вже замовлено. Тож сьогодні у відділеннях чи не самі філателісти. Микола – колекціонер з досвідом в понад півстоліття. Тому точно знає, аби отримати справжній ексклюзив, треба прийти на головпоштамп. Є два види спецгашення. Спецгашення, яке проходить тут, в Дніпропетровську, в Дніпрі. Це спеціальний почтовий штемпель, який відмічає якесь конкретне событие. И есть гашение первого дня, которое проходит только в Киеве. Я его тоже получу по абонементу, оно придет. Но то гашение первого дня, оно придет все. А вот за спецгашением Дніпра нужно прийти самому лично. На спецпогашенні і Євген. Марки почав збирати 3 роки тому. Та справа так захопила, що зараз навіть не знає, яку кількість налічує його колекція. Скажу чесно, не рахував. Ну, багато, багато марок. Вони різні, де окремі марки, блоки, листи. Розумієте, це ж колекція. Особлива увага філателіста маркам періоду війни. Це марки воєнного часу, і вони емоційні. Тому що, якщо ви бачите, вона така темна, як би мовити, блокаут в Україні. Тираж 13-го поштового блоку – 300 тисяч. Номінал кожної марки – М. Вартість – 18 гривень. Конверта – 6, листівки – 10 гривень. Придбати марку та іншу продукцію серії «Воїни світла, воїни добра» можна онлайн. Зокрема, у філателістичному магазині «Укрпошти», маркетплейсах та на міжнародних майданчиках. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».